На дорогах Кривоградщини через снігопад у пасті опинилися майже 100 людей. Тільки за цю добу рятувальники визволили із заметів майже 80 автівок, 22 легковика, автомобіль швидкої допомоги та більше півсотні вантажівок. Наразі автошляхи області розчищають понад 100 спецмашин. Рятувальники просять не виїжджати без нагальної потреби на далекій відстані, а дальнобійникам радять перечекати негоду на спеціальних стоянках та майданчиках відпочинку.